Пам'ять 109 військовослужбовців 80-ї десантно-штурмової бригади вшанували у Львові. У військовій частині підрозділу зібралися десятки людей. Це рідні та побратими загиблих волонтери та небайдужі містяни. Вони вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання, запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятного знаку. Загиблих воїнів посмертно нагородили за жертовність і любов до України. Відзнаки отримали родичі полеглих армійців, військовослужбовці 80-ї десантно-штурмової бригади. Одним із перших захищали Україну від агресора на сході. Бійці брали участь в боях за Луганський аеропорт, Слов'янськ та Дебальцеве. Найбільших втрат бригада зазнала 2014 року. Мій син мріяв стати десантником. Для нього це було великою гордістю. В 2014 році мій син Гунько Степан святкував цей день перший і останній раз, єдиний раз. Тоді було для них це свято, тому що вони дуже були близькі в серпні місяці 2014 року до перемоги. Але, на жаль, 26 серпня він загинув. Дякую, що їх пам'ятають, тому що це те саме, що вони залишаються в строю, що вони поряд. Ми пам'ятаємо наших всіх хлопців, які загинули, пройшли багато чого. Згадуємо просто все, як було. Бо разом були, і вони віддали життя за нашу Україну.